Пісень є, брати і сестри, дуже багато, всіх я не переспіваю, дай не потрібно сьогодні. Я не вибираю найкращих. Ні, зовсім ні. Але пісні, які ми співаємо, вони побуджують людей думати. Це не ті пісні, які влітають в одне ухо, вилітають через інше і не залишають в вашій душі нічого. Скільки сьогодні в християнстві такого? Пустого, легкого, поверхневого. Пісні, які мають глибокий духовний зміст, вони щось роблять всередині. Мені Бог дарував таку можливість знати багатьох людей на цій землі, які посвятили йому своє життя. Дехто пишається тим, що тримався за руку з президентом, там на сніданку з ним був. Знаєте, таких віруючих? Можливо, вони до вас приїжджали. Дехто пишається тим, що знав того, або ту. Я знав деяких людей, яких вже немає на цій землі, але які після себе залишили глибокий слід в християнстві і моєму серці. Ми співпрацювали і співпрацюємо з багатьма християнськими поетами, які пишуть поезію. Одна із них була жінка, яку я знав особисто, Віра Сергіївна Кушнір. Людина, яка посвятила себе Богові і залишила після себе насліддя для нас, для наших дітей. Одного разу, спілкуючись з нею, вона мені сказала слідуючу фразу. «Веня, постоянно думай о смерті. Это радикальним образом міняє всю твою жизнь». І коли людина думає про свій відхід з цієї землі, а про це думав і Давид, і його цікавило запитання, скажи мені кончину мою і число дней моїх, какое оно, дабы я знал, какой век мой. І якщо ви візьмете рулетку, тейп-мейжор, і якщо, скажемо, Бог відміряв вам на цій землі, що ви проживете 70 років, подивіться, скільки з тих 70 вже немає. А якщо тобі відміряв Бог прожити тільки 20 років, скільки тобі залишилось? 2 роки назад, ви пам'ятаєте випадок цей, який стався на 5-му фрівей, 63-й майл. Тато і син їхали на роботу в Сіетл з Ванкувера. У них були плани. Вони своїми ногами виходили з своєї хати. І кожен із них мріяв повернутися в кінці робочої неділі додому. Ніхто із них в той день не думав, що це буде останній день життя. Марку було 15 років, хлопці. І він хотів так, як і вижити. Але Бог думав інакше. Це був рідний брат моєї дружини. Своїм сином. Чи знаєш, брате, сестро, коли буде кінець твого життя? Чи ти його ждеш? Чи ти його хочеш? Адже це день зустрічі з нашим Богом. А ми так хочемо його часто відтягнути по-людськи, правда? Ми все робимо, люди, бо нам добре на землі. То тільки в піснях ми про небо співаємо. В віршах ми так хочемо туди на небо. Як там добре з Господом, а коли стосується на землі, от би... І знаєте, що я зауважив? Що я 2 черги бачу. Одна черга в магазині, ну, наприклад, пам'ятаєте, да, коли були черги. Скажіть, якщо перед вами 5 людей вийшло, і ви так скоріше до каси, що наповняє ваше серце? Радість. От як добре, що передумали. Але в черзі за смертю кожен із нас із вежливості, із любові до ближнього каже, проходь, брате, вперед, проходь, сестру. Проходь, я тебе пропущу, проходь. І я ще трошки, ні, я сюди ще трошки. Оце так. Я поховав 3 своїх братів за життя. Кожному Бог відміряє свій вік. Я не знаю, де закінчиться моє життя. Хоча я хотів би це знати. В якій країні, при яких обставинах, в якій кількості людей, хто будуть ці люди, де, як. Господи, цікаво. Але Бог заховав від мене це.
Для чого? Щоб я не спекулював. І кожен день я був, просипаючись, готовий, що сьогодні піду додому. Оце настояще християнство. Тому пісню, яку я заспіваю, її написала, вірш написав Наталія Іванова, написала, християнська поетеса. Нехай вона буде брати тобі на втіху. Мабуть, вона читала 22-й псалом. І потім поклала цей псалом на музику. Потім поклала його у віршованій формі. І коли я цей вірш одного разу прочитав, в серці щось так відбилося, що це має бути пісня. Номер 12. Поставте, будь ласка, 12-й номер. Боже мой, я знаю і я вірю, сохраниш ти на путі своєму. І коли я окажусь при двір'ю, приміш ти мене в небесний дом. Боже мой, я знаю, я верю, сохранишь ты на пути своем. И когда я окажусь пред дверью, примешь ты меня в небесный дом. И когда пред твоей дверью я в конце пути вдруг окажусь, мой Господь, я в это очень верю, что в твои глаза взглянуть не постыжусь, мой Господь, я в это очень верю. Взглянуть не постыжусь. Ты как добрый, справедливый пастырь, будешь сам меня вперед вести. Пусть не будет в жизнь злачных пастбищ. Главное, что есть Бог в жизни ты. И потом, когда пред твоей дверью я в конце пути вдруг окажусь, мой Господь, я в это очень верю, что в твои глаза не постыжусь, мой Господь, я в это очень верю, что в твои глаза взглянуть не постыжусь. Труден путь и легок, все по воле, по твоей пусть Бог произойдет. От тебя приму любую долю, пусть не будет в жизнь тихих вод. И потом, когда пред твоей дверью я в конце пути вдруг окажусь, мой Господь, я в это очень верю, что в твои глаза взглянуть не постыжусь, мой Господь, я в это очень верю, что в твои глаза взглянуть не постыжусь.